слухаєте християнську радіостанцію «Голос надії». Усім, хто знайомляться з Біблією, видається дивним той факт, що після створення світу в 6 днів Бог поблагословив, освятив і відокремив святу суботу для людини. Однак більшість християн вшановують як День Господній перший день тижня – неділю. Природно виникає питання, тож переніс День спокою з 7-го дня тижня на перший день. Як і коли це відбулося? На підставі свідчення Святого Писання є очевидним, що це здійснилося не Божим авторитетом. Господь завірив: «Не порушу свого заповіту, а що було з уст моїх вийшло, того не зміню». Псалом 88. «Не думайте, що я прийшов порушити закон або пророків. Не порушити прийшов я, але виконати». Євангеліє від Матвія, 5 розділ. У світі існує один документ, що безпосередньо вийшов з вуст Божих і адресований людині. Це закон 10 заповідей, записаний у книзі «Вихід», 20 розділ. У 4 заповіді Бог сказав: «А день 7-й – субота для Господа Бога твого». Оскільки Господь заявляє, що не змінить і не порушить того, що вийшло з його вуст, означає, він не переміщав суботу із 7-го дня тижня на 1-й. Бог суворо заборонив і людині змінювати 10 заповідей. Не додавайте до того, що я вам наказую, і не зменшайте з того, щоб виконувати заповіді Господа Бога вашого. Книга Второзаконня, 4 розділ. Христос за 3,5 роки навчав своїх учнів і, часто розмовляючи з ними про суботу, розглядав цю тему з різних точок зору, відсікаючи все помилкове. Жодного разу не згадав про зміну цього дня. Це питання також не піднімалося і протягом 40 днів, в які він був зі своїми учнями після Воскресіння. А в своєму останньому зверненні, при розлуці зі своїми учнями, Христос ставить їм в обов'язок навчати всі народи дотримувати те, що він повелів. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. Євангеліє від Матвія, 28 розділ. Якби в новому заповіті було наказано дотримувати неділю замість суботи, то про це мало бути повеління Христа, але його немає. Також ніхто з апостолів не говорив про зміну суботи. Про перший день тижня згадується у новому заповіті у 8 текстах. Але чи говорять вони на користь святості недільного дня? Не знаходимо ані найменшого натяку на це. Читаємо Євангеліє від Матвія, 28 розділ. Як минула ж субота, на світанку дня першого в тижні прийшла Марія Магдалина та інша Марія побачити гріб. Тут ми бачимо, що субота закінчується і наступає перший день тижня. Тому ці 2 дні відмінні один від одного. Читаючи Євангеліє від Йоанна, розділ 20, текст 19, ми знаходимо наступний опис подій. Того ж дня, дня першого в тижні, коли вечір настав, а двері, де учні зібрались, були замкнені, бо боялись юдеїв, з'явився Ісус і став посередині, та й промовляє до них: «Мир вам!» Учні не зібралися для богослужіння, але були разом тому, що боялися юдеїв. Деякі помилково вважають, що учні зібралися, щоб відзначити Воскресіння Христа. Але це не відповідає дійсності, оскільки учні не вірили, що Христос воскрес. Марія Магдалина, що бачила воскреслого Ісуса Христа, розповіла учням, але вони не повірили, знаходимо це у Марка 16 розділі. Тому ми можемо чесно і справедливо сказати, що наведені тексти зберігають мовчання про святість першого дня тижня. Заміщення 7-го дня тижня першим днем, тобто неділею, як новим днем спокою для християн, було поступовим переходом, що здійснювався протягом 3-го, 4-го і 5-го сторіч. І ця зміна була зроблена на догоду звичаям язичницького Риму. Перший день тижня святкувався тими, хто поклонявся сонцю протягом століть. Саме цього дня вони найзахопленіше виявляли своє преклоніння перед сонцем. Стародавній Вавилон був центром сонцепоклоніння. Саме звідти, подібно до інфекції, воно розповсюдилося по всьому світу.
Літописи і витвори мистецтва відображують різні обряди і традиції, пов'язані з культом сонця. Між іншим, ця пошесть не оминула і древніх слов'ян. Бог закликав народ не поклонятися світилам небесним, тваринам або птахам, щоб ви не зіпсулися і не зробили собі ідола на подобу якогось боввана, зображення чоловіка або жінки, зображення всякої худобини, птаха, гада, риби, і щоб ти, звівши очі свої до неба і побачивши сонце і місяць і зорі, усе військо небесне, щоб не був ти зведений і не вклонявся їм і не служив їм, бо Господь, Бог твій, приділив їх усім народам під усім небом. Второзаконня, 4 розділ. Римляни також поклонялися сонцю. Вони назвали дні тижня відповідно до своєї язичницької релігії. У неділю вони кланялися сонцю, у понеділок – місяцю, у вівторок – Марсу, у середу – Меркурію, у четвер – Юпітеру, у п'ятницю – Венері, у суботу – Сатурну. Подібно тому, як сонце управляє планетами, день сонця ніби підносився над усією рештою днів тижня. Тим часом з'явилася ідея, чому би не ввести неділю в церковний звичай, а заразом і придбати язичників для церкви. Так почалося поступове розмивання засад церкви, процес, що розтягнувся на століття. Вільям Фрідерік у книзі «Три пророчі дні» робить відверту заяву. У той час церква повинна була або перейняти святковий день у язичників, або примусити язичників перенести цей день. Але перенесення свята образило б язичників і стало б для них каменем спотикання. Природно церкві було легше розповсюдити на язичників свій вплив, зберігши їхні свята. Цитата з даної книги записана на сторінці 170-й. Наскільки є поверхневим наведений аргумент, але саме так все й відбувалося. Гірка правда полягає в тому, що субота Господа Ісуса Христа була принесена в жертву богам популярності і компромісу. Август Неандер, один із видних істориків християнства, заявляє, що дотримання неділі було тільки людською постановою, яка була введена серед християн після смерті апостолів. Ось його свідоцтво. Святкування першого дня тижня, як і всіх інших свят, завжди було людською постановою. Апостоли не мали жодного наміру встановлювати їх. Ця думка не приходила їм у голову. Рання апостольська церква і не думала змінювати суботу на день сонця, названий неділею. Неандер, сторінка 186. Євсевій, батько церковної історії, у 324 році після народження Христа свідчить, що перенесення суботи із сьомого дня на неділю було здійсненим у його дні, тобто у 4 столітті. Все те, що повинно було виконуватися у суботу, ми перенесли на День Господній, тобто він має на увазі на неділю. Коментарії на Псалми, 23 том. Спочатку це відхилення від істини було майже непомітним. Воно не відбулося раптово і не було узаконене яким-небудь певним декретом. Неділя спочатку увійшла до вжитку навіть не як день богослужіння, а як світський вихідний день. Декілька сторіч християни дотримували обидва ці дні. Але поступово неділя все більше і більше висувалася на перший план, а субота відтіснялася. У законодавство недільний день став вводитися в 4 сторіччі. Спочатку про нього були видані цивільні закони, а потім і церковні. Перший цивільний закон про недільний день з'явився 7 березня 321 року в указі імператора Костянтина. Враховуючи популярність неділі серед язичників, шанувальників сонця і пошану до нього з боку багатьох християн, Костянтин сподівався, що роблячи перший день тижня святковим, він зможе забезпечити підтримку своєму правлінню з боку тих та інших. Зміст закону був таким. У високоповажний день сонця хай магістрат і весь міський люд покоїться, і всі майстерні будуть закриті, але за містом землероби можуть вільно і на законній підставі продовжувати свої праці.
Книга «Історія християнської церкви», п'яте видання, том 3, сторінка 380. Декілька десятиліть опісля церква також наслідувала цей приклад. Перший церковний закон про недільний день був прийнятий на Ладикійському соборі близько 364 року після народження Христа. Цей собор був не Вселенським, а римсько-католицьким. У 29-му каноні церква заявила: християни не повинні дотримувати іудейські звичаї і залишатися в неробстві у суботу, але повинні цього дня працювати. А День Господній вони повинні шанувати особливо, і оскільки вони християни, по можливості цього дня не працювати. Якщо проте виявиться, що вони слідують іудейському закону, вони будуть відкинені Христом. У ту епоху священне писання не було доступне кожній людині, як у наші дні. Вчення передавалося усно, так що багато мирян на силу могли уловити різницю між писанням і традицією. І традиція все більше і більше перетворювалася на авторитет. Неділю не було введено Христом. Це чисто людська постанова. Зауважмо питання, задане Ісусом вчителям закону. Навіщо переступаєте заповідь Божу ради передання вашого? Матвія, 15 розділ. Коли йдеться про День Господній, це не тільки вибір покоїтися нам у суботу чи в неділю. Суть питання глибша. Хто для нас більший авторитет – Бог чи людина? Сьогодні з глибини століть лунає до нас заклик Ісуса Навина. Виберіть собі нині, кому служити, а я і дім мій служитимемо Богу. В тіні Христа схиляю коліна і молюсь до тебе в тиші. Прости. Прости нам наші гріхи, через віру в Тебе прости. Зі сльозами в серці і молитвою душі, сьогодні до вас завітали Анеса та Іван Чернички. Пишіть нам на адресу: Київ, 71, поштова скринька 36. До наступної програми. Хай вам щастить! Зі сльозами в серці.